Новий фінансовий рік вже стартував. Профільний департамент Одеської міської ради розпочинає фінансування видатків бюджету та вже отримав необхідні субвенції від держави. В першу чергу ми отримали з державного бюджету 70 мільйонів субвенцій саме на допомогу сім'ям з дітьми, які своєчасно перераховані департаменту праці та соцполітики, які перерахували на рахунки одержувачів. Ми отримали перші транші субвенції освітні і медичні 42 мільйона і 31 мільйон. Також відзначили позитивну динаміку щодо погашення боргу за природний газ та теплопостачання. На січень 2019 року кредиторська заборгованість становить 81 мільйон гривень із 346 мільйонів минулого року.